Стали відомі нові деталі щодо катера окупантів, який знищили Сили оборони України. В прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку повідомили, що в катер поцілили з артилерії біля острова Білогрудий, Херсонщина. Тип катера ще уточнюють. Питання в тому, що відбуваються дії певних диверсійно-розвідувальних груп противника, в тому числі і поблизу Херсона, на островах, так званих плавнях, які противник використовує як прикриття для пересування на окремих невеличких плавзасобах. І за останній час нашими силами якраз і було знешкоджено один з таких плавзасобів, катер їхній, і два невеличких плавзасоби, такі невеличкі маломоторні лодки.